Вона ж йде паралельно вулиці Чорновала, і це буде така магістральна вулиця, тим більше вона і трамвайну колію має. Це основна буде артерія, яка буде з'єднувати центральну частину з цим мікрорайоном. Тим більше, що вулиця на сьогоднішній день, вона не проїзна була навіть до цього, як ми її почали ремонтувати.